кладбище, вольних посіщеніє, неможливих по крові заступиться, все старості мати Бога.
чистою своєю Матері, зі славою всіх планих апостолів, преподобних і волоносниць наших всіх святих і блаженного священномученика Теодорипійському Качинську і всіх святих, помилуйте і спасет нас, як облаги чоловіка любе. Братівці, що зібралися у цій церкві, подякувати в першу чергу Господу Богу за те, що маємо можливість завжди молитися у храмах. Будуємо храми, будуємо не для себе, для дітей, для внуків. І хочемо залишити в тому храмі дух. Який дух? Дух любові до нього. Бо діти народжуються в любові. І якраз цю любов хоче Господь Бог підняти до великої гідності. Сьогодні чоловік це чує. Чому Бог дає матері рожати? Та бо мама живе емоційним рівнем. Петро спочатку почав розмірковувати, як це так Ісус воскрес. А жінки вже побігли, не думаючи, що можуть їх спіймати, вже побігли помазати тіло Ісуса Христа. Вони бігли серцем. Вони не думали нічого, вони хотіли зробити добро для Господа Бога. І сьогодні ми бачимо по статистиці, та більше жінок у церквах. Більше. Що це означає? Що дійсно ця любов, яка є в материнському серці, вона безмежна. І сьогодні ми цінимо цю важливу основу в нашому житті – народжуватися і відчути цю любов спершу від матері. Да? Батько з часом прививає цю любов, але мати дає першу цю любов через кормлення. І коли ми відчуваємо цю залежність до мамки нашої, то наскільки ми маємо залежати від нашої мамки вічно, причисти дії Божої, яка нам завжди дає все необхідне через ласку вимолення у свого Сина Ісуса Христа. Тому сьогодні ми зібралися поздоровити нашу причисту Діву Марію, яка завжди є з нами, яка опікається нами. І також і вас поздоровити, жінки, мамочки, бабушки, майбутні мамочки, да, що ви дістали від Господа Бога велику благодать, але й велику місію. Намучувати день перед очі любов і Господа Бога до них. Тому ми, як чоловіки, маємо да, шанувати вас, тобі оберігати і робити все необхідне, щоб ви були завжди біля нас щасливими. Це хотів Господь Бог, коли побачив, що Адам є смутний, дав йому від здоровувальничка, то дав йому Єву. Не смутися, а веселися, радійте наповняти землю. Тому що ми сьогодні радіємо в тому, що ми можемо знаходити любов у серцях і ділити її по вертикалі, або дістаючи по горизонталі. І через вертикаль ми можемо ділити це по горизонталі для наших всіх людей, живучих в цьому світі. Тому нехай почистить Діва Марія, попікається нами, нашими родинами, і дасть нам цю радість жити в любові, молитися і дякувати за все Господу Богу. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благослови Господь на вас, доблатіше, коли він своє присне віки віков. Любов всяк час дає до нашого життя. Амінь. Христос воскрес! Христос! Віддати мамі.